На виставці представлено 305 експонатів. Це значки та ордени. Всі вони присвячені Другій світовій війні та її відлунню. Це частина колекції Віталія Лоскутнікова, яку чоловік передав музею. Експозицію підбирали тематично, спеціально до 9 травня. У мене є медалі, є ордена воєнні. У мене є медалі, є ордена, військові нагороди є, військові медалі та ордена. Є вже післявоєнні, ювілейні, 30 років перемоги, 40 років перемоги, 50 років перемоги, 60 років перемоги. Все буде представлено на цій експозиції. Серед рідкісних експонатів представили Орден Червоної Зірки та Орден за перемогу над Німеччиною. Це вже друга виставка колекції фалеристики. Загалом Віталій Лоскутніков передав понад 4 тисячі експонатів до фонду музею. Музей об'явив про те, що ми відкрили нове направлення. Музей оголосив, що ми відкрили новий напрямок збиральної роботи, фондової роботи. Це фалеристика. Фалеристика – це нагороди, нагородні знаки, це частина образотворчої культури. Це частина зобразительної культури. На презентації колекціонер розповів, як саме експонати він відшукував сам, а які йому дістались у спадок. Також присутні подивились короткометражне кіно про події Другої світової. Сложно говорити без слов, без сліз. Складно говорити без сліз. Це пам'ять наших предків, пам'ять наших дідів, батьків, можливо. Щоб ніколи такого не було. Охочі ознайомитися з експозицією нагрудних відзнак можуть це зробити протягом місяця. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.